Політика.ua на каналі Рада вітає. Будемо говорити про розвиток вищої освіти в Україні. Гостею нашого ефіру є Світлана Мартиненко, проректор з питань розвитку Київського міжнародного університету, професор, доктор педагогічних наук. Пані Світлано, рада вітати вас у нашому ефірі. Отже, згідно реформи, яка сьогодні втілюється уже у життя, що стосується власне вищої освіти і розвитку вищих закладів освіти, вищих навчальних закладів. От які найголовніші пріоритети, які сьогодні вже втілюються, і про які перші результати на практиці ми вже можемо сьогодні говорити? Так, дійсно, освітяни довго чекали реформи, зокрема реформи вищої освіти, і саме закон про вищу освіту дає можливість, ну, перш за все, вищим освітнім закладам мати свої індивідуальні форми і види освіти, яка буде сприяти на якість освіти. Це дуже важливо, на мою думку, автономність вищих освітніх закладів, яка також сприяє тому, щоб підвищилася якість підготовки фахівців у межах університету чи іншого вищого освітнього закладу. По-друге, це досить важливо на сьогоднішній день говорити про студентську мобільність і професійну мобільність. От що мається на увазі студентська мобільність і професійна мобільність? Чому вона полягає? Дякую за таке запитання. Питання, дійсно, воно досить актуальне. Студентська мобільність полягає в тому, що студент має право вибору фаху, має право після закінчення бакалаврату, 4-річний термін навчання, здобути собі освіту на рівні магістр, має право, це перш за все, має право здобувати освіту в вищих освітніх закладах не лише нашої держави, а й за кордоном, тому що кредитно-модульна система дає можливість урегулювати кількість кредитів, які відповідають рівню бакалаврату і магістратури, як в нашій країні, так і за кордоном. Ну, по-перше, Україна вибрала шлях на світовий і європейський розвиток, і, зокрема, вектор освіти, який спрямовує на інтеграцію, є ті основні підходи, які відображені в законі про вищу освіту. Це автономність, це мобільність. І щодо професійної мобільності, це можливість наших колег, моїх власних колег, мати свої авторські програми, свої авторські плани, мати можливість проходити стажування за кордоном, потім займатися науково-дослідною роботою, друкувати свої напрацювання не лише в українських виданнях, а й за кордоном, які мають наукометричні індекси. Пані Світлано, ви тут вже згадали, власне, про студентів, які мають право отримувати вищу освіту як в Україні, так і за кордоном. Як ви ставитесь до того, що все ж таки українські студенти більше вибирають, наприклад, ті ж самі європейські, там, наприклад, польські вузи? Таким чином, чи не втрачаємо ми свою молодь і на майбутнє вже тоді кадрів, які можуть там, отримавши вищу освіту, в тій же Польщі залишитися там працювати? Так, це дійсно проблема. Проблема того, що наші найкращі студенти вважають, що краще здобути освіту за кордоном, тому що, на превеликий жаль, не всі вищі освітні заклади мають, наприклад, подвійні програми навчання. На відміну від нашого університету, ми маємо подвійну програму навчання. А що мається на увазі подвійна програма? Це навчання за навчальними планами, які є в університеті, і плюс за тими основними навчальними планами, які, наприклад, в наших країнах партнерів. Ми співпрацюємо з Польщею, тобто європейська програма, так, з Литвою, з Латвією, з Францією. І студенти мають навчаються в нашому університеті, і плюс впродовж семестру, відповідно до навчального плану, здобувають освіту і за кордоном. Це досить так, та ж сама мобільність, про яку я говорю. На думку приходять слова, які часто я, наприклад, цитую своїм студентам, коли співпрацюю з ними під час лекційних, семінарських занять, що нам треба берегти не тільки національну валюту, а й національну еліту. Тому ми повинні створити всі умови, щоб найкращі наші студенти, які дійсно можуть бути конкурентоспроможними на ринку праці, залишалися у нас. Тому вищим навчальним закладам необхідно, перш за все, велику увагу надати модернізації навчальних планів, які були, перш за все, спрямовані на професійну спрямованість, мали в своїй основі ті основні підходи, які склалися вже традиційно в Європі, щоб нашим студентам не було потреби здобувати освіту десь за кордоном. Тому що в цій ситуації є певні переваги, є певні ризики. Тому, враховуючи те, що ми говоримо про відкритий освітній простір, що ми маємо можливість і дистанційно здобути освіту, і можемо за індивідуальним графіком, я думаю, що в Україні створені всі умови, якщо в деякій якою мірою щось не виходить, на якому шляху розвитку, то в перспективі це перш за все те, щоб кращі наші учні, кращі наші студенти, не дивлячись на те, тут проблема з ЗНО, ви розумієте? Якщо випускник, абітурієнт не складає ЗНО, не набирає відповідної кількості балів, він не має права вступати до вишів в Україні. Тому дорога відкрита в Польщу. І не завжди в Польщі чи в інших країнах, які є нашими сусідами, створюються сприятливі умови і рівень освіти вищий, наприклад, ніж у наших
наших вищих освітніх закладах. Тому, безумовно, враховуючи цю конкурентність і враховуючи те, що держава, будь-яка держава хоче мати кваліфікованих фахівців, ви знаєте, що система нашої національної освіти, вона є фундаментальна, і в нас є дуже багато зразків того, які виходять випускники зі стін наших вищих навчальних закладів, це переможці міжнародних конкурсів, олімпіад. Безумовно, нам треба зберегти свою національну еліту, бо в цьому наше майбутнє. Пані Світлано, от Україна хоче мати кваліфікованих, власне, спеціалістів, яких сьогодні вимагає ринок праці. Це також проблема, адже багато от ми отримуємо випускників вищих навчальних закладів, які потім не знають, куди, власне, влаштуватися, або потрібен якийсь там певний період, щоб надати їм, там, наприклад, перепідготовку вони пройшли, щоб могли працювати в тому чи іншому закладі. А у більшості випадків виходить так, що молодий спеціаліст не може собі знайти роботу. От, наприклад, Гройсман буквально днями прем'єр-міністр наголосив на тому, що, от, наприклад, найкращим топ українським вітчизняним закладам, десятки, наприклад, одні із 10 найкращих закладів, їх можна звільнити від податки, от, власне, тим закладам зробити такі пріоритети податкові, які будуть готувати кваліфікованих спеціалістів під ринок праці. От, власне, як на прикладі вашого вузу, як сьогодні можна реалізувати це питання і чи реалізовується воно у вас? Я дякую. Дійсно, це питання досить слушне. Виходячи з практики роботи Київського міжнародного університету, хочу сказати, що це все починається буквально з першого курсу на рівні укладання навчальних планів, навчальних програм, які мають, повинні бути практикоспрямовані. Це система практик, які передбачені під час навчання в університеті. І якраз оця практикоспрямованість, орієнтованість на особистість дуже важлива для того, щоб ми готували не уніфікованих, таких універсальних фахівців, а дійсно вузькопрофільних. Якщо це, наприклад, ми готуємо журналістів, а в нас в університеті досить відомий інститут журналістики, то практиками, починаючи з ознайомлювання практики, закінчуючи вже на виробничою, переддипломною, передбачено, щоб наші студенти мали можливість вибрати собі шлях і, дякуючи своїм такому сумлінню, залишитися працювати чи в редакції, чи на каналі телебачення, тобто чи радіо. Тобто вони навчаються, вже можуть, в принципі, визначитися, оскільки безумовно. У них вже є практика, вони вже себе можуть чомусь проявити. І практика, і спецкурси, спецсемінари, і індивідуальна робота, і науково-дослідна робота. Уже буквально з другого курсу ти відчуваєш, до чого ж, наприклад, тяжіє той чи інший студент. І бачиш, це буде, мабуть, журналіст-міжнародник, тому що він цікавиться міжнародною політикою, він досить глибоко володіє знаннями із правових норм і основ функціонування тієї чи іншої держави. А це, безумовно, буде спортивний коментатор, тому що в школі займався спортом, цікавиться футболом, боксом і так далі. Тому наше завдання, викладачів вищої школи, перш за все, на ранньому етапі особистісно професійного становлення визначити, куди ж саме і допомогти, власне, допомогти тому студенту. І, безумовно, я вважаю, що треба нам моніторити запит наших роботодавців. Що саме потрібно на ринку праці? Справа в тому, що зараз вже ми розуміємо соціальне замовлення, ті виклики, які нам ставить суспільство. Тому освітні програми вищих освітніх закладів повинні бути гнучкими. Ми повинні враховувати потреби ринку, потреби сьогодення і робити все для того, щоб студент, навчаючись у виші, уже перспективно знав, як він далі продовжує свою професійну діяльність. Тобто, і наскільки я розумію, певна співпраця має бути з роботодавцями безумовно, і викладачами так. того чи іншого. Є базові, у нас існують базові угоди із базами практик, із тими людьми, які вже професійно на рівні професійного такого становлення допоможуть молодим фахівцям знайти себе. Як практика, в основному вже з третього курсу студенти починають підпрацьовувати, так вони говорять. І ви знаєте, тут не треба заперечувати, тільки так робити, щоб людина встигала і навчатися, здобути якісну освіту, тому що ніхто ж не заперечує глибину теоретичних знань. Але, знову ж таки, в практиці практика критерії істини. Поєднати теоретичну підготовку з практичною підготовкою. І все-таки, якщо ми говоримо про те, що забезпечити наш ринок кваліфікованими фахівцями, треба враховувати запити сьогодення. А те, що дійсно, якщо це буде дійсно по рейтингу, 10 освітніх закладів будуть звільнені від різних оцих зобов'язань, таких певних, і це буде дійсно стимулювання для багатьох інших вишів підтягти свою освітню базу, навчально-матеріальне забезпечення для того, щоб бути конкурентоспроможними. В багатьох країнах світу, ви знаєте, дуже велике значення має диплом. Приходить молодий фахівець і який ти університет закінчив. Якщо ти закінчив такий університет, наприклад, там в цього університету вищий рейтинг, значить, у тебе
буде краща посада і заробітна платня буде визначатися від того. Я розумію, в Україні також значення має диплом. От, власне, безумовно. Власне, що стосується рейтингу українських університетів, от це здійснюється? Я вважаю, що рейтинг, ті показники, які є основними для визначення рейтингу вищих освітніх закладів, ну, різні є рейтинги. Ми говоримо про топ-200, так? Ми, різні є показники, різні є рейтинги. Якщо ми говоримо про наш вітчизняний, то я думаю, що це справедливий рейтинг, тому що він враховує і професійну якість кадрів, бо кадри, знову ж таки, професійні, вирішують дуже багато питань. Ми є зразком для наслідування наших молодих колег. По-друге, це навчально-матеріальна база, технічне забезпечення вищого навчального закладу. І, безумовно, це те, який пріоритет під час вступу визначать абітурієнти, вступаючи в той чи інший заклад. Зараз вже все робиться для того, щоб здобути абітурієнта, який налаштований на навчання. І нашому сучасному випускнику є вибір. Знову ж таки, рейтинги оприлюднені, кожна людина аналізує, куди піти, бо знає, що цьому вищому навчальному закладі дається дійсно ґрунтовна освіта, і людина може бути спокійна за якість своєї професійної підготовки і свого, власне, особистісного становлення. А от з такою професійною підготовкою, от, власне, із вітчизняним дипломом, вчорашній чи навіть сьогоднішній випускник, він може розраховувати на працевлаштування із українським дипломом за кордоном? Я думаю, що саме в випускниках наших вищих освітніх закладів зацікавлені наші країни-партнери. Тому що споконвічно в Україні, не дивлячись на реформи, на інновації, на модернізацію системи освіти, склалася фундаментальна підготовка, яка поєднує в собі і інновації, які диктує нам сьогодення. Я думаю, що це ймовірно. Тому що дійсно на ринку праці за кордоном, ну зараз я не готова вам сказати конкретно, яку брати країну. Це можна просто, це може бути окремим таким дослідженням, тому що впродовж останніх років ми бачимо витік наших кращих фахівців, особливо ті, які займаються IT-технологіями, це медики, це журналісти, які володіють іноземною мовою. Мовами, безумовно. Чому саме в нашому університеті друга мова вважається, крім української, робочою, англійська? Тому що семінарські заняття, тобто практичні заняття, англійська мова, починаючи із навчання в ліцеї, потім коледжі, потім в університеті. Тому що ми знаємо і прагнемо до того, щоб наші студенти володіли хоча б однією іноземною мовою, але досконало. Це допоможе будь-якому фахівцю знайти себе і в Україні, і за кордоном, тому що це потреба сьогодення, потреба часу. Ми говоримо про більшість інновацій, які передбачені, і реформи, власне, і що за останній період впроваджує у розвиток вищої освіти міністерство профільне. От, власне, найближчим часом, чи, можливо, вже започаткували мережу бізнес-інкубаторів, де, що означає, що студенти та науковці навчатимуть, як результати їхніх, власне, досліджень втілити у бізнес. Це дуже гарна ідея, вона частково вже впроваджується. Ми часто говоримо про репозитарій. Репозитарій – це ті напрацювання моїх колег, науковців, електронний репозитарій, де ми розміщуємо свої статті, свої публікації, розміщуємо бакалаврські, магістерські роботи, статті наших студентів для того, щоб нас цитували, знали, чим ми займаємося, і прослідковували, як досвідчені педагоги, викладачі передають свої знання молодшому поколінню. Це дуже гарна ідея, я вважаю, тому що завдяки цій хмарній технології, цьому інкубатору, можна буде знайомитися з напрацюваннями, що в нас є в Україні, і не лише в Україні. Тому що зараз не секрет для всіх, що дуже багато у нас існує в наукових публікаціях плагіату, інколи привласнення чужих ідей і присвоєння чиїсь думки, чиїсь наукової, практичної новизни, практичного значення. Тому я думаю, що якщо це буде створено, так само... часто оголошення можна знайти там в інтернеті, пропонує написати дипломну роботу, наприклад, зокрема. Бувають такі випадки, що студенти користуються цим, але коли ми ставимо на програму плагіат,
І коли програма засвідчує, що робота майже вся списана, звідки взята. Тобто це можна вже довести? Так. Нам треба говорити про наукову доброчинність і, знову ж таки, про академічне письмо. Тобто це ще письмо. Один новий проект – наукова доброчинність. Вона втілюється у життя, власне, у вашому закладі, чи не лише? Наукова доброчинність і наукова доброчесність – це поняття не тотожні. Вони якраз і передбачають те, що ми повинні в своїй професійній діяльності дотримуватися кодексу професійної етики. І передбачає, що ми повинні, ми викладачі, вчити цьому студентів аналізувати, брати певні ідеї, але обов'язково робити певні посилання. Це є вимога так званого академічного письма. І я підтримую ту ідею про створення агенції, яка буде саме займатися тим, що буде прослідковувати напрацювання наших колег і репозиторій, який буде нараховувати електронні певні видання. Тобто можна говорити навіть про захист інтелектуальної власності? Безумовно, так. Тому що якщо є досить такі, знаєте, влучні посилання, якщо людина цитує, якщо людина користується чимось напрацюванням, треба просто дотримуватись кодексу професійної етики, вказувати, звідки ця ідея, як вона запозичена, який вона має розвиток. Це дасть можливість людині, перш за все, вміти формувати свою власну думку, свій власний почерк. Зокрема, в нашому університеті кожна робота, яка йде на захист, це бакалаврська робота, чи дипломна, чи магістерська робота, обов'язково проходить, як і в інших вищих освітніх закладах, на плагіат. І, безумовно, визначаємо ту кількість відсоток відповідний, який дає зробити висновок про те, що робота не запозичена, а робота має певні елементи аналізу, але все ж таки це наукове висвітлення тієї чи іншої проблеми. Я вважаю, що це досить позитивно вплине на якість науки, на якість наукових досліджень, тому що зараз дуже, я вважаю, гостро стоїть питання щодо захисту кандидатських, докторських дисертацій. І дуже велика увага надається саме діяльності спеціалізованих вчених рад, які присвоюють науковий ступень, а потім і вчене звання. І, безумовно, зараз буде іти акредитація спеціалізованих рад, тому що саме спеціалізована рада буде визначати рівень готовності кандидата до професійної наукової діяльності. От стосовно наукової діяльності, от, власне, наукових праць, які з'являються, власне, в результаті цієї наукової діяльності, що стосується там видання цих праць, фахові українські видання? Ви знаєте, у нас досить великий перелік фахових видань, але зараз гостра проблема стоїть перед кожним вищим освітнім закладом. Якщо ми хочемо мати вищий рейтинг, ми обов'язково викладачі, професорсько-викладацький склад будь-якого університету, будь-якого вищого освітнього закладу, публікувати свої статті в скопівських наукометричних виданнях. А справа в тому, ми не заперечуємо цього, ми публікуємо, але мало студентів наших колег, наприклад, користуються перекладеними з української мови на англійську нашими напрацюваннями. І тому зараз в Міністерстві освіти, наскільки я знаю, вже виданий наказ про те, що наші фахові видання будуть умовно поділятися на такі підпункти А, Б, В. А – це ті видання, які вже можуть бути наукометричними, які відповідають всім вимогам, які ставляться до скопівських видань. А, Б – видання – це ті, які будуть за певний період часу, рік чи два, їм дають можливість, починаючи з редакційної колегії, підтягти свій рівень до тих вимог, які існують в Європі, в світі, а видання так звані видання апробаційного характеру, де практики можуть публікувати свої напрацювання і поділитися тими новаціями, які впроваджуються в науку, в наукові технології, в перспективні технології розвитку освіти, в тім числі вищої освіти. Ну і стосовно перспективних технологій розвитку власних видань, от розробка триває за ініціативи Міністерства освіти електронної платформи. Тобто передбачає певний експеримент з впровадження електронних підручників і національної електронної освітньої платформи. Я вважаю, що це досить прогресивна ідея. Викладачі, наприклад, нашого університету розробляють електронні навчальні комплекси, дистанційні курси, за якими студенти можуть самостійно, бо велика увага надається згідно з критно-модульною системою на самостійну роботу, незалежно від відвідування аудиторних занять, можуть користуватися електронними комплексами, де повністю і робоча навчальна програма, і завдання для індивідуальної роботи, і семінарські, практичні заняття, і тематика наукова.
науково-дослідних. Це дуже позитивно і економить дуже багато часу, наприклад, для викладачів вищої школи, коли студенти користуються, крім того, що відвідують наші лекції, працюють на семінарських заняттях, плюс ще до кожної навчальної дисципліни є електронний навчальний комплекс. Слухайте, серйозна підготовка, все потрібно встигати. Не просто, безумовно, але ми йдемо, нам треба поспішати. Я вам дякую за цікаву розмову. Сподіваюся, що в наступних ефірах ми продовжимо говорити про розвиток вищої освіти в Україні, адже на сьогодні це доволі актуальне питання, оскільки нам потрібні і висококваліфіковані фахівці, які держава, вузи, не тільки держава, а вузи українські, будуть готувати до сучасного ринку праці. Ну, от, власне, як їх залишати тут в Україні, заохочувати, щоб найкращі випускники залишалися тут. Продовжимо цю розмову під час наших наступних ефірів. Вам дякую за розмови. Нагадаю, що гостею нашого ефіру була Світлана Мартиненко, проректор з питань розвитку Київського міжнародного університету, професор, доктор педагогічних наук. Дякую. Я дякую вам теж. І дякую глядачам, що були з нами. Залишайтеся далі на парламентському побаченні. Дякую вам.